Більш того, я вам скажу, хочу звернути увагу, що ці розмови, які виголошував Арахамі про наявність десятків заяв, написаних народними депутатами України на складення повноважень, у мене мурашки по шкірі. Пояснюю чому. От ми з вами зараз юридичну легітимність розбирали президента і парламенту. І дійшли до того, що юридична легітимність парламенту у нас зберігається в силу норм, конституційних норм, які дають логічне юридичне обґрунтування пересиджування повноважень п'ятирічних. Але є ще один момент. Верховна Рада може стати неповноважною. Вона може стати неповноважною, якщо кількість депутатів буде менше 300. Тобто юридично легітимна вона буде, не переобраною, але її легітимність можна торпедувати шляхом складення повноважень. І якщо буде 299 народних депутатів, у нас парламент буде неповноважним. І в нас не буде повноважного президента і не буде повноважного парламенту. А що таке держава? Це кордони, люди і влада. Кордони в нас під сумнівом, людей ми розпорошили по всьому світу, і влада в нас нелегітимна. Ну так поставлене питання на найвищому рівні світовому, що дивіться, нема держави. Нема держави. Заходьте, розбирайте, хата згоріла, хто встиг, хватайте телевізор, стул, чашки і виносьте. Але коли отаке зроблять, там спалять хату зовсім, то куди повертатися? Куди повертатися? Зараз же ми можемо здрапити в ситуацію, з якої зробив Путін висновок, і пішов іншим шляхом. Да? Він зробить, шляхом впливів якихось, своїх агентів впливів, про яких ми дізнаємося. От бачите, навіть від цієї влади, що вони були впроваджені у нас у всі сфери життєдіяльності, зробить так, що в нас не будуть проведені демократичні процедури, а далі ще й, не дай Бог, складуть заяви, незрозумілі ж причини, чому така кількість, там до 100 депутатів, хочуть скласти заяви. Чому? Що саме не так? От, ви хочете поїхати за кордон, а вас не пускають. Таке пояснення слабоватеньке. Чи ви боїтесь там народної помсти? Може бути, але необ'єктивне пояснення. Якщо, не дай Бог, підірвуть легітимність найвищого представницького органу таким шляхом, чітко можна говорити про реалізацію сценарію.